відбувається. Поки що в нас нові гості. Це Олеся Островська-Люта, правильно? Керівник програм і проєктів фонду Ріната Ахметова «Розвиток України». І Микола Скиба, директор Агенції культурних стратегій. Чому ці дві люди в нас в студії? Тому що зараз обговорюється питання кандидатури на посаду нового голови Міністерства культури, на яку зараз пророчать і кажуть, що там може бути Євген Онищук, який є, скажімо так, голосом Майдану, як людина, яка провела весь Майдан. У мене перше питання, я навіть не знаю, до кого з вас. Скажіть, будь ласка, я не культуролог, я не знаю, як це відбувається, але в мене є відчуття, що це рішення щодо призначення Євгена Онищука, воно, ну, скажімо так, м'яко кажучи, революційне. Мається на увазі, що це більше в цьому революції, ніж все ж таки необхідності цієї людини на цій посаді. Можливо, я помиляюсь. Як ви оцінюєте цю людину і кого ви бачите на цій посаді? Я не дуже почуваю себе якраз комфортно з коментарем таким, оскільки, якщо ви бачили, то теж культурне середовище кілька разів говорило про те, щоб, може, я могла би бути таким кандидатом також. Так. Отже, мені здається, що я не в тій позиції, щоб якраз з цієї точки зору. Добре, тоді ви давайте. Ви можете як людина... Це дійсно збору. Такий емоційний ефект революції, тому що людина дійсно була у всіх на виду, в центрі, організовувала культурні певні події, чи координувала їх. І ясна річ, це дає якийсь, ну, створює такий фльор. Так? Як людина, Євген прекрасна людина, тут нема питань. Інша річ управлінські якості. Так? І взагалі, от в чому суть нашої ініціативи групи 22 лютого і розробка критеріїв, які має відповідати міністр? Тому що не про особистості йдеться. Треба починати не з особистості, не з того, хто кого знає особисто і хто до кого потім побіжить, коли почнуться призначення. А які виклики стоять перед країною, у кого є якості, щоб відповісти на ці виклики? І головне, для чого критерії? Не тільки для того, щоб вибирати, але для того, щоб потім контролювати. Окей, ми зараз продовжимо тему культури. Поки що маленьке відео, що відбувається зараз в Криму, ми обіцяли вам слідкувати, там сутичка між двома майданами. Давайте подивимося. Це були події в Криму. Нагадаю, що там сьогодні відбувається засідання Верховної Ради Криму, на якому нібито могло б розглядатися питання щодо відділення Криму. Про це заявили, про те, що цього не буде вже Рафат Чубаров, один з лідерів кримських татар, і Мустафа Джемільов, який також пояснив, що цього не станеться. Але є інформація про те, що Путін наказав Міноборони здійснити раптову комплексну перевірку боєготовності військ із сил Західної центрально військових округів, а також інших військ в рамках цієї підготовки, цієї перевірки. Є голова, який каже, тобто параграф, який каже, щоб бути готовим в готовності до здійснення бомбометання на незнайомих полігонах.
Це про що це говорить, до чого це може призвести, ми поки що не знаємо, є така інформація. Крім того, Арсен Аваков заявив, що вони не шукали Януковича до кінця, тобто не наводили цю ситуацію до ескалації, не йшли до кінця в пошуку Януковича в Криму, тому що вони боялися, що ситуація в Криму може вибухнути саме з цього. Є інформація про те, що Віктор Янукович зараз переховується в будинку командувача ВМФ Російської Федерації в Севастополі. Це одна з таких чуток і інформація, яка не перевірена, але вона частіше з'являється офіційно на офіційних каналах. Ми продовжуємо тему культури. Вибачте, будь ласка, що в такий час ми говоримо про культуру. До речі, якщо звертаються вже до вас, як керівник програм фонду Рената Ахметова, можливо, трохи про інше, але все ж таки, чи правда, що фонд закрив ці всі програми? Ні. Це неправда. Фонд працює. А фонд, який стосується ефективного управління, він закритий повністю. Так, але це рішення було прийнято досить давно, якщо не помиляюсь, в листопаді. А той факт, вибачте, це питання, я думаю, що вам буде задавати, той факт, що ви працювали в фонді Рената Ахметова, це може якось лякати людей або не лякати тих, хто буде призначати або обирати вашу кандидатуру? Я не можу цього коментувати, але я можу сказати, що ті програми, які ми робили і робимо, які я ініціювала або розробляла, і керівником яких я була, це були програми і є. Програми, котрі базувалися і базуються виключно на горизонтальній співпраці, на експертному рішенні, експертними радами, запрошеними ззовні, де рішення експертних рад є обов'язковими до виконання. Програми, в рамках яких було здійснено, наприклад, в рамках грантової програми, чи не єдиної повнофункціонуючої програми грантів для культури в Україні взагалі, було підтримано близько 300 проєктів найрізноманітнішого типу, від Одеського кінофестивалю, тобто школи молодих критиків, наприклад, до невеликих фестивалів в Кам'янці-Подільському, скажімо. Більшість з них мали вагомий освітній компонент. Власне, пані Гриневич щойно сказала, що освіта має величезне значення для консолідації країни. Я би сказала, освіта і культура. Культура є фантастичним засобом ідентифікації і комунікації. Одним з критеріїв, скажімо, проєктів, які ми підтримували весь цей час, було те, що ми назвали міжрегіональною співпрацею. Це означає залучення фахівців з різних регіонів країни до спільної роботи, оскільки це будує зв'язки, комунікацію, нові ідеї, і це корисно для країни. От дивіться, ви як керівник, який мали справу з грошима, розумієте, що таке проєкти, як їх реалізовувати. Ви розумієте, що якщо навіть зараз так станеться, що вас призначать, будь-яку людину, яку ж призначать, що грошей на культуру немає, немає грошей взагалі ні на що. І ви можете просто опинити ситуацію, коли, як ми кажемо журналісти, що вас просто спалять на цій посаді. Все можливо. І ви все одно готові йти. Я би сказала, що для мене це нова ситуація. Я розумію, що це ситуація величезного виклику для будь-якого міністра. Я розумію, що вона може бути неуспішною, але я теж розумію, що це справді ключовий момент для того, щоб зробити зміни. Наприклад, в Україні не існує культурної стратегії. Це означає, що ми не знаємо, як ми керуємо своєю культурою, а культура є критичним компонентом існування суспільства взагалі. Вона визначає, як суспільство думає. І ми ні в який спосіб не знаємо, у нас хаос. Наприклад, Молдова має стратегію до 2020 року, і це цікавий досвід, якого варто навчитися. Це те, над чим працювали багато поляки і, наприклад, грузини. Грузин цікавий теж досвід. І це один з тих моментів змін, коли дуже важливо сказати про те, що треба цим займатися. Хоча законодавство проти цього, інфраструктура проти цього, фахівців недостатньо, все ж таки необхідно цим займатися. За які гроші? Залежить, що ми будемо робити. Не всі зміни потребують грошей. Інколи потрібен кращий облік вже наявних коштів. Або більш відкритий. Перекладаючи, просто не просто не звичайно, красти. Просто відсікти неефективне використання. Або неефективне. Там, де просто на якісь, як кажуть, як це називається мовою бюрократії, централізовані заходи. Тобто, коли міністерство фактично виконувало роль філармонії, яке обслуговувало різні президентські чи урядові заходи. Так, або так само перевірити багато інших, як використовуються там на творчі спілки, на утримання
різних об'єктів – це одне, дійсно, аудит. Інший – це зміни в законодавстві, в тому числі про законодавство про благодійність. Зокрема, є практика європейських країн, наприклад, Польщі, коли 1% від податків людина може спрямувати на ті цілі, які вона вважає за необхідне підтримати. Ну, взагалі, правил є таких правил є досить багато. Досить цікавим є законодавство у Польщі, коли кінодистриб'ютори фактично фінансують кіновиробництво у Польщі. До речі, про кіновиробництво. Mm-hmm. Це правда, що молодший син Віктора Януковича курував це питання в Україні? Так, прийнято вважати. Але це неправда. Я не знаю цього точно. Я не знаю цієї законодавчої роботи всередині Верховної Ради, так помовити, оскільки я ніколи там не працювала в Верховній Раді. А саму галузь хто курував? Невідомо. О, галузю займається Держкіно. Керівником Держкіно є пані Катерина Копилова. Яка, Держкіно, як кажуть, наближена до сина. Я цього не знаю, я б рада вам сказати. Держкіно справді мало величезний вплив на розвиток кіно впродовж останніх кількох років. Як сказав якось у розмові Мирослав Слабошпицький, дуже цікавий режисер український. Я знаю, так, ми були в нас в ефірі не один раз. Сказав, що це золотий час для українського кіно, бо нарешті за 20 років є реальна можливість робити фільми. Звичайно, не в такому, можливо, обсязі, як би нам хотілося. Але що зробило Держкіно? Тут фактично відбувся справжній конкурс, де люди могли отримувати фінансування на проекти. Чого немає в інших галузях. Дивіться, що стосується тих галузей. А ви впевнені, що, наприклад, якщо ви прийдете, що вам не будуть диктувати якісь націоналістичні течії в культурній сфері? Я не бачу, як це можна робити. Крім того, мені здається, надзвичайно... Я вам можу пояснити, як це можна робити. Мені здається, надзвичайно... Я не є кадровим бюрократом, тому мене аж так сильно не лякає звільнення. Але те, що... Це ваша проблема, розумієте? Це не перевага зараз цієї ситуації. Можливо. Але мені здається, це теж такий момент, коли надзвичайно важливо запровадити діючі експертні виконавчі ради в міністерстві, котрі справді будуть вирішувати, приймати рішення стосовно якихось напрямків роботи. Зараз ситуація відкрита і величезне очікування якраз таких кроків. А дивіться, а скажіть мені, будь ласка, з того, що ви кажете, з того, що ви чим займались, в мене таке відчуття, що нам взагалі потрібен Мінкульт? Взагалі потрібен. Одна з небагатьох країн, де, наприклад, немає Мінкульту, я це вчора казала на громадському радіо, це Сполучені Штати Америки. І нормально все. Так, але це країна з настільки розвинутою культурою філантропії, якої немає більше ніде. Це найбільш розвинута культура філантропії, яку ви можете знайти. Ні, Британія, здавалося б, близька країна, немає нічого подібного, наприклад. У Франції є досить централізоване управління культурою, міністерство дуже сильне. У Польщі виглядає ситуація трохи таким чином. В експертні функції делеговані спеціалізованим інститутам. Інституту книжки, інституту театру, інституту Адама Міцкевича, який займається промоцією польської культури за кордоном. Координуючі функції має теж міністерство. Це ще одна з моделей. На мою думку, міністерство є потрібне, але необхідний його перегляд діяльності. Теж треба розуміти, що від міністерства зараз, в такому вигляді, як це є, надзвичайно залежать інституції державні. Вони є дуже-дуже-дуже залежними, як і університети. Вони потребують набагато більшої автономії. Але все ж таки їм потрібен координаційний центр. А з того, що ви кажете, чи правильно ми з вами вже проводили якісь розмови щодо того, щоб посісти цю посаду? Ні, це було, власне кажучи, таке більше активістська позиція. Навіть посередники з вами не зв'язувалися? Ні. Тобто зі мною розмовляли активісти з музейного середовища і активісти з асамблеї культурних діячів, котрі активістки феміністичного руху, тобто всі люди, котрі фактично працюють в царині культури. Угу. Ну, добре, я сподіваюся, що це буде не останнє наше інтерв'ю, можливо, в інший раз на іншій посаді. І останнє питання до вас, що вже не про культуру, мабуть, теж про культуру, а про події, тому що ми це всіх питаємо. Чи у вас відчуття взагалі, що Майдан переміг, і що навіть не Майдан переміг, а що зараз країна змінить курс, що зараз щось відбувається таке, що може змінити ситуацію? Чи у вас є відчуття розчарування і розуміння, що система намагається відновити себе? Система
Можливо, політична партійна система, точніше кажучи, можливо, так. Але ми маємо справу з якісно іншою суспільною ситуацією. Вона інша, ніж тиждень тому. Ми живемо в іншому зараз світі. Не може бути так, як раніше. Просто це, я думаю, що це неможливо. Навіть точка неповернення перейдена, і енергія бажання змін, вона вже випущена з-під всяких, всіх можливих контролей. І зміни, вони будуть. Інша річ, наскільки вони будуть конструктивними, це вже багато в чому залежить, в тому числі від експертів, від управлінців. Від самоорганізації теж. Від дуже самоорганізації. Величезний запит є на горизонтальні зв'язки. Це дуже важливо. Це, можливо, один з перших моментів в історії України за 20 років точно. І це один з, напевно, найважливіших моментів в історії України з часів Другої світової війни, якщо не найважливіший. А є відчуття, що суспільство і журналісти, і там, я не знаю, і в культурні середовищі, вони готові продовжувати тиснути на владу, щоб щось змінилось? Чи буде, як в 2004 році, знаєте, коли постояли, повеселилися і розійшлися? Ні, так я чітко можу сказати, що культурні спільноти тиснули на владу і під час режиму Януковича. Згадаємо історію, наприклад, з Національним художнім музеєм, коли намагалось призначити людину зовсім з іншого, галеристку Міронову. І саме завдяки тому, що була музейна рада, був організований рух на сходах, були організовані пікети, був організований тиск з усяких можливих сторін на міністра, так і дотисли. І ми уникли цього призначення, призначили людину дійсно кваліфіковану, яка цього заслуговує, Марію Задорожну, яка цілком на своєму місці. Добре, дякую вам, що були з нами. Я сподіваюся, що ми дійсно все ж таки отримуємо нову якість і суспільства, і влади, і так далі. Чому?